За годину до початку візиту поважних гостей для журналістів та всіх присутніх науковці Державного історико-культурного заповідника Поле Полтавської битви провели цікаву екскурсію музейними залами. Потім перше слово надали першій леді України. Олена Зеленська привітала всіх і насамперед науковців музею Полтавської битви з важливою та гарною подією. Мені дуже приємно, що ми саме тут, в цьому славетному історико-культурному комплексі, який знаний не тільки в Україні, а й в світі. Хочеться сказати, що це ж один з найвідвідуваніших музеїв не тільки України, не тільки Полтавської області, але й України. І мені дуже хочеться, щоб тепер, коли тут буде така зручна опція для шведських гостей, їх саме шведські гости, щоб буде багато, набагато більше. Цей музей і це історичне місце має дуже важливе значення для української та світової історії, підкреслив в першу чергу надзвичайний і повноважний посол Швеції в Україні Тобіас Тиберг. Він коротко пригадав історію Полтавської битви, постаті Карла XII та гетьмана України Івана Мазепи, конституції Пилипа Орлика, підкресливши важливість дружби двох народів – шведського і українського. Попелу Полтави почалось будівництво нової країни, нової держави України, яка на сьогодні не має нічого жодного з насильством, а яка навпаки пропагує рівні права і рівність. Надзвичайний і повноважний посол Швеції в Україні Тобіас Тиберг першим серед земляків скандинавів почув екскурсію експозицію другої козацької зали музею Полтавської битви рідною мовою. I salen presenteras historiskt material från den ukrainska staten under andra hälften av 1600-talet. А потім для почесних гостей та всіх присутніх науковці музею Полтавської битви провели цікаву та пізнавальну екскурсію історичними залами. Зокрема, представили сучасні технології віртуальної реальності, розповіли про спростування міфів навколо Полтавської битви, що століттями нав'язувалися російською, а потім радянською пропагандою. Також сьогодні презентували оновлений сайт Державного історико-культурного заповідника «Поле Полтавської битви». «Дякую за вашу роботу. Правду про історичне минуле важливо знати кожному», написала Олена Зеленська в книзі відгуків. Сергій Блаватський, Сергій Сипітий, телеканал «Центральний».